Режисер монтажу телерадіокомпанії «Поділля Центр» Олександр Крентовський показує, як працювати з відео. Учасники майстер-класу засипають лектора питаннями, цікавляться всім, що може стати їм в нагоді при створенні відеоролика. Їх цікавить все. Вони хочуть знати все і зразу. Це дуже мало часу, щоб їм все пояснити, але стараємося якісь такі основні моменти показати і, в принципі, на основні питання відповісти. Одна з найдопитливіших – поетеса Юлія з нікнеймом «Лапірайт». Дівчина вперше бере участь в такому майстер-класі. Запевнила, захоплюється відеозйомкою і хоче опанувати всі тонкощі процесу. Каже, після двох занять вже робить успіхи. Дізналася, як переміщати картинку в кадрі, вирізану, наприклад, з Adobe Illustrator, або просто текст, як його рухати в кадрі ефектно. На минулому майстер-класі то був пов'язаний з тим, як знімати власне відео, то дізналася якісь базові штуки про зйомку, особливо людей. Уважно слухає і занотовує за лектором програміст Ігор Іщук. Чоловік має творчі задуми та тримає їх в таємниці. Єдине, що каже, аби їх реалізувати, треба опанувати і відеозйомку, і монтаж. Тому і прийшов на майстер-клас. Саме цікавлюсь професійним монтажем і професійним підходом до компоновки сюжета, режисури. Такі моменти, з яких не складеться відсняти нормально, якісно, навіть саму чудову ідею. Учасниками першого безкоштовного майстер-класу з опанування відеозйомки стали 12 хмельничан. Тоді їх поділили на три команди. На другий майстер-клас з відеомонтажу прийшли шестеро, по два представника від кожної з них. У перерві між заняттями вони робили зйомки і вже мають напрацювання. Ще на першому майстер-класі кожна команда обрала свою тематику. Одна команда обрала тематику знімати про розкриття особистості через йогу, інша команда знімала події в нашому місті, такі от як минулий фестиваль «Рок'н'Бух». І третя команда знімала архітектуру нашого міста, незнану архітектуру міста. Відеороботи учасників майстер-класів теж розглянуть на фестивалі мобільних фільмів. До слова, на конкурс вже надіслали 6 стрічок. Прийматимуть їх до 1 листопада. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.